день! З вами Любов Мусієнко, хореографка. Я займаюся з дітьми та дорослими. Я дуже люблю свою справу і вважаю її дуже корисною, а ще гарною. Сьогодні ми з вами зробимо декілька вправ, які допоможуть нам зняти напругу з плечей та шиї. Для того, щоб трошечки настроїтися, попробуємо трошечки скрутитися. Повторюємо. Якщо спочатку не вийшло, то ми не розстраємось і робимо ще трішки. Молодці! Взяли свої ручки, положили за спинку і попрацюємо ліктями. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! А тепер зробимо ще раз і трішки затримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Трошки подихали і зробили наступну вправу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Робимо наступну вправу. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Добре. Подихали. І ще трішки скрутили корпус. Молодці. Вдихнули. Видихнули, ми трішки розім'ялися і тепер можемо перейти до шиї. Робимо маленькі нахили, не дуже швидко, для того, щоб наші м'язи розігрілися. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І повертаємося в сторону. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Ще нахил. Один, два, три, чотири. Головне в цій праві, щоб ми не піднімали плечі, розслабили шию і нахили робимо дуже повільно. Затримали. Затримали. Ще трішки затримали. І ще трішки затримали. Молодці, зробили вдох і видих. Поставили ручки і трошки скрутили корпус. Робимо це повільно, так, щоб нам це подобалось. І тепер опускаємося. Робимо нахил. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість. І можемо поміняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці! Тепер ми можемо потримати свою голову так, щоб наші м'язи, які у вас за цілий день дуже напружуються, могли трошки розслабитися. Зробимо це в одну сторону і зробили це в іншу. Так як ми трошки розігрілися, то можемо потягнути тепер і наші ручки. Потримаємо. В іншу сторону. Якщо зразу не виходить, це не важливо. Можна спробувати ще раз. Молодці! Тепер зробимо замочок. Попробуємо дотягнутися до ручок, до своїх і потримати. І поміняли. Якщо навіть ви не дістали до своїх пальчиків, головне, щоб наші лікті були направлені вгору.
Дуже добре. Зробили вдих і видих. Молодці. Можемо трошки поміняти своє положення. Поставили наші ножки. Трошки розгойдалися. І попрацюємо трішки руками. Робимо ручку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Тепер зробимо обома руками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре, молодці. Тепер трошки погойдалися. І стараємося своїм животиком опуститись собі на ніжки. Зробили це дуже м'яко, так, щоб вам сподобалось. Головне в цій справі, коли ми це виконуємо, щоб наша голівенька опускалася остання, а піднімалася перша. Отака легенька кошечка, м'ягенька. Попробуємо зробити ще раз. Наклончик. Раз. Підіймаємося. Два. Ще раз робимо. Раз. Підіймаємося. Два. Молодці, я вже бачу, що ви себе почуваєте краще, але ми ще трішечки попрацюємо. Ми зробимо ніжку. Зробили вдих. І дотягнулися до колінця. Ось так зробимо ще декілька разів. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Молодці, погойдалися. І можемо зробити іншою ніжкою. Зробили вдих, видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, погойдалися трішки, дуже добре. І тепер одну ніжку забираємо назад. Сіли зручно. Так, щоб наші пальчики дивилися нам в обличчя. Зробили вдих. І скрещуємося, дотягуємося до своєї ніжки. Робимо декілька разів. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І вісім. Молодці! Погойдались. І щоб нам це було корисно, зробимо ще в одну сторону. Зробили. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дуже добре, молодці. Погойдалися. Зробили вдих. Зробили видих. Дуже добре. Тепер показали мені свої ніжки. І ми зробимо нахил уперед. Потягнулися. Зробили це так, щоб вам сподобалось. І ще разочок. Дуже гарно. Я думаю, що ми тепер себе відчуваємо гаразд краще. Дуже добре. Дихаємо і відновлюємо дихання. Наприклад, ось так. Вдих і видих. Ще робимо. Вдих і видих. Ще потягнули шию в бік, в інший. Зробили це наверх. Зробили вниз. І ще декілька разів в бік. В інший. Зробили це наверх, зробили вниз.
З вами була програма «Hello Body», телеканал «Відкритий» і Любов Мусієнко. Тренуйтесь з нами, займайтесь, розтягуйтесь, і у вас все буде гарно. Тренуйтеся з нами, гарного всім дня!